Шановні золочев'яни та жителі нашого району, прийміть найщиріші вітання в переддень нового 2016 року та з нагоди величного свята Різдва Христового. Колектив управління Пенсійного фонду України в Золочівському районі гідно виконав свій професійний обов'язок перед вами, шановні жителі Золочівського краю. Нами забезпечено виконання усіх поставлених завдань, основним з яких є своєчасне і повне фінансування пенсійних виплат. А це зовсім немало, адже впродовж 2015 року на виплату пенсій було спрямовано понад 305 мільйонів гривень. Ми вийшли на новий, якісніший рівень обслуговування громадян і будемо продовжувати працювати для кожного з вас. Прожито непростий рік, але вже і цей рік стає історією. Я впевнена, що наступний рік наступна сторінка будуть набагато світлішими і багатшими в житті кожного з нас. Дорогі золочів'яни і жителі нашого району, я бажаю, щоб мир і спокій були у кожній родині. Я бажаю вам, щоб мир і спокій прийшли у наш спільний з вами дім, в нашу Україну. Щоб повернулися живими і здоровими наші чоловіки, батьки, брати. Хай очі кожної мами світяться щастям і гордістю за своїх донечок і синів. І хай жодне материнське серце не зазнає болю і туги від втрат. У молитвах згадаймо наших співвітчизників, хто віддав своє життя за спокій в наших родинах, за нашу державність. І пам'ятаймо, що поруч з нами кожен день є люди, які потребують нашої особливої уваги, нашого милосердя, допомоги в реальних справах. Отож, бажаю усім нам мудрості, виваженості, толерантності, впевненості у завтрашньому дні і доброго здоров'я усім нам. Хай буде солодкою кутя, хай свято, світле, Різдва Христового кожен з вас зустріне в колі дорогих і рідних людей. З Новим роком, з Різдвом Христовим, Христос рождається!